Тривають роботи із реконструкції площ Двірцевої та Привокзальної. Поблизу головного вокзалу ліквідують крамниці та забігайлівки. На їхньому місці встановлять сучасні маркети та кафетерії. Керівник обласної адміністрації Михайло Цимбалюк оглядав, як триває реконструкція. Залізничники запевнили, що труднощів зі здачею об'єктів не буде. Однак треба вирішити питання із власниками крамниць, розташованих біля вокзалу, які не дають згоди на ліквідацію своїх магазинів. Ті об'єми роботи, які передбачені по вокзалу, будуть зроблені. І там, де ми на сьогоднішній день тимчасово призупинили роботи в зв'язку про те, що було зараз сказано, ми завершимо ці роботи і об'єм, і вартість, згідно тих планів, які були намічені і дозволені, і затверджені Укрзалізниці. Наостанок голова області вперше за 4 роки завітав на привокзальний ринок. Керівників базару він не впіймав, утім мух на м'ясних лавках побачив. Ми бачимо і мухи, і все у м'ясних павільйонах. Ну, вибачте мені, ми живемо у 21 столітті. Це є обличчя Львова, це є ворота Львова, залізничний вокзал. Скажіть, плануєте зустріч з власниками? Обов'язково. Я думаю, що я найближчим часом їх запрошу і знайду з ними порозуміння. Або вони наведуть порядок, або буде інше рішення. Я переконаний, що спільно з міською владою ми будемо наводити порядок. Загалом реконструкцію території поблизу вокзалу повинні завершити до листопада, коли Львівська залізниця святкуватиме своє 50-ліття.